Швидкі та скоординовані санкції Заходу, запроваджені щодо Росії за її неспровокований напад на Україну, суттєво зашкодили російській фінансовій системі. Тож тепер експерти не виключають, що Путін може помститися Америці у сфері, де росіяни зазвичай досягали непоганих результатів – кібернападом. Якщо ситуація буде продовжувати загострюватися, думаю, ми побачимо російські кібератаки на нашу життєво важливу інфраструктуру. Побоювання конгресмена Калагера поділяють і інші експерти. Кіберозброєння може бути страшнішим, аніж традиційна зброя. Експерти не певні, наскільки добре США підготовлені до можливої широкомасштабної кібератаки. Сполучені Штати – лідер у сфері кібернаступу. Ми маємо дуже серйозні наступальні можливості у кіберсфері. Але наші оборонні можливості досить слабкі. Я б назвав їх на рівні дитячого садка. Французький підприємець і програміст Ніколас Шейлан у 2016 році приєднався до зусиль уряду США у боротьбі з кіберзлочинністю на міжнародному рівні. З того часу, каже він, розчарувався у здатності уряду захищати свої кіберсистеми. Багато компаній мають відкритий доступ до своїх систем в інтернеті, тому що у них не вистачає експертів для локального обслуговування. Отже, їм доводиться залучати людей дистанційно, віртуально, щоб під'єднувати системи. Але фактично це відкриває двері для величезних кіберризиків. Шейлан згадує кібератаку 2021 року на американський бензогін «Колоніал», внаслідок якої майже половина східного узбережжя США лишилася без достатньої кількості бензину. Це вплинуло на життя мільйонів людей впродовж кількох днів. Ми знаємо, що є багато випадків, коли і Китай, і Росія місяцями перебували всередині американських кіберсистем. Насправді, ймовірно, і зараз вони перебувають всередині систем життєво важливої інфраструктури. Інші експерти вважають, що вплив потенційних кібератак, навіть якщо вони будуть масштабні, буде обмежений географією і ураженими секторами інфраструктури. Гадаю, масштаби шкоди, яку вони можуть завдати, будуть великі, але на регіональному рівні. У багатьох із цих секторів є подвійні системи. Якщо в одному регіоні буде напад, система матиме певну гнучкість. Над держави, як вважають експерти, утримуються від масових повномасштабних кібернаступів через принцип взаємного стримування, який передбачає правило – атака проти одного союзника дорівнює агресії проти всіх. Це стосується і кіберпростору. Вони, росіяни, мають розуміти, що наша країна точно відповість. Першою країною, яка зазнала серйозної кібератаки держава на державу, стала Естонія. У квітні 2007 року хакери, ймовірно, пов'язані з Кремлем, атакували веб-сайти естонського уряду, ЗМІ і фінансових установ. Зловмисники використовували ботнети – мережі зламаних пристроїв, підключених до інтернету. На той час президентом країни був Томас Хендрі Кільвес. З того часу ситуація значно погіршилась. Комп'ютерні технології розвиваються надзвичайно швидко, тож над державам залишається лише здогадуватись, які інструменти кібернаступу мають їхні супротивники. Однак, за словами експертів, війна в Україні може виявити для світу реальні можливості і вразливі місця у Росії. Покаже не лише стан справ в російській армії, але й справжній рівень кіберзагроз з боку Москви. Якби ви спитали мене 3 місяці тому, моя відповідь була б інакша. Але зараз, схоже, Росії потрібно виділити більше ресурсів на свій захист. Справи у них не дуже добрі. Експерти переконані, що українсько-російська війна матиме глобальні наслідки і може змінити міжнародний порядок. Зокрема, це стосуватиметься і кіберпростору. Ірина Матвійчук, Дмитро Савчук, Голос Америки.